Георгій Тихонович, матч закінчився для вашої команди з неприємним щодом, з непристойним рахунком 1-6. Що скажете з приводу цієї поразки? Це найбільше пораження за всю мою історію тренерську, вона вже 45 років стоїть. Такого ще не було. Ну, в принципі, десь вона є закономірність, тому що зібралися 1 августа, поздно, 4 місяці, пол команди йшло. Сьогодні гравці грали, та й ту гру грали, Запорожжя грали, вперше вийшли сьогодні. І три чоловіка отримали від основних травм. Люсик, Білоус і Жуков не грали. Три чоловіка. 100 составів, які не сильні состави, три чоловіка. Це все, десь все закономірно. Які помилки можна виокремити, які я вважаю, перше, то, звісно, фізична підготовка. Вони не готові, вони відпочивали півгода, вони не готові. Дома ще хто билися, а на виїзді всі стали, все. Проігрували єдиноборство, движення, а та команда повище класу, тут навіть не обсуждається. Все ж таки, якщо зрівнювати перший матч першого туру і другого, який вам більше сподобався б вашу команду? Ні, ми з Запорозьким Металургом виграли, там пропустилися штрафного, там контратаки, там гра була бойова, а це була повністю провальна гра. А як вам гра сьогодні оновленого нашого Кривбасу? На сьогоднішній, на даний момент, ми грали з ними дві гри. Ми теж програли 0-4, 4-2, тут перший рух. Так що тут для мене то нічого не було. Команда, ну, я не можу нічого за них сказати, тому що сравнення з нашою командою я не можу. Це ми зараз не та команда, яку можна по ній рівняти. В останній нашій розмові ви казали про фінансові труднощі у Нікополя. Да, як зараз? Проблеми є, пол команди йшло. Прийшли, ми навіть не знаємо. Зараз мерія міняється, мер, може взагалі команди не бути. Так що все залишилось на тому ж місці, все. У нас, ну, не будемо називати цифри, то вони нічого не скажуть. Це 5-7 тисяч, ну, грубо говоря. Так що тут все закономірно. Тут, от ми грали з Забровським Металургом, там три чоловіка грали наші. А чого вони у нас не грають? Чого? Були б у нас, щоб вже був не 1-3, а 1-1, може. Так що все тут. Ну, у нас грав от ваш там Шевченко, ми взяли, бігали з ними. Ну, ви бачили, що це нічого зовсім. Ну, просто взяли, щоб просто нікого не було. На п'ятий. Так що. Дякую вам. Та, удачі вашій команді. Та,